Церемонію завершено. This ceremony is over. Заява президента України. Statement by the President of Ukraine. Росія застосувала більше 20 ракет. Нашим повітряним силам вдалося збити більшість з них, але, на жаль, є влучання, на жаль, є жертви. У місті Дніпро двоє життів забрані терором, в тому числі загинула зовсім маленька дитинка. І у місті Умань ракета зруйнувала житловий будинок, звичайно, багатоповерхівку. Станом на цей час відомо про 17 загиблих, серед них 3 дитини. І дуже багато поранених, розбір завалів триває. Прошу усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання, якщо можна, пам'ять загиблих дітей і дорослих. Добрий день, Габріела Кайтарова, телевізія Маркіза. Мам отазку найпрв про пан... Або інспірація ай в тихто реформних кроках, ктерими прехадзате. Говорили передусім про те, як зупинити ось таку державу, яка приносить такі трагедії, як сьогоднішня, і дійсно державу терориста, і притягти до справедливої відповідальності всіх російських терористів та вбивць. Це наше головне завдання для всіх в Європі, для всіх у вільному світі. Росія повинна програти у цій війні, а її керівництво повинно бути засуджено за злочини агресії та геноцид проти українців, щоб іншим народам не довелось проходити через те, що російський терор приніс українцям. І Словаччина заборонили імпорт української сільгосппродукції. Що потрібно, аби взаємні стяги між країнами, стяги між політиками, віте си представити, що наші стяги би були. За první otázka na pana prezidenta Zelenského. Od začátku ruské invaze v České republice našlo azyl přibližně 500 000 ukrajinských občanů. Oni už se teď někteří začínají vracet. Tak já vás teď nechám o samotě a uvidíme se potom. Děkuji za pozornost. Thank you. Thank you so much. You from Thursday with us. Thursday so this war. Thank you for your warm welcome. It's very important to be here in morning supporting for Ukraine, for humanitarian aid, and of course also celebration of solidarity to this people to Ukraine, it was very important. And your